Черкаське узбережжя взялися зачищати від сміття американці. Комунальники ледь встигають прибирати від недбальства відпочивальників офіційні пляжі. До устеленої пляшками, склом та пакетами віддаленої набережної дістаються не завжди. У поміч черкаським службам стали іноземці. В Кортню показує своїм помічникам фронт робіт. Каліфорнійка прибула в Черкаси майже півроку тому за програмою Корпусу миру. Зізнається, українська природа її водночас вразила красою і шокувала занедбаністю. У нас є смітники, де люди можна викидати сміття. Це наша відповідальність прибирати пляж, тому що ми розважаються на пляжі, і це наша відповідальність. Волонтерів Кортні збирала закликом у соцмережах. Насамперед, самоорганізовані прибиральники взялися за Дахнівське узбережжя. Ось тут стоїть порожній сміттєвий бак, поруч пляж засіяний непотребом. Сам же пляж офіційного статусу не має, і 40 гектарів Черкаської набережної комунальники охоплюють чистотою лише 10. Є дуже багато місць, куди просто не вистачає сил і ресурсів, щоб їх постійно тримати, я скажу, в ідеальному стані. Горки таке більш паперове сміття. Також, звичайно, потрапляється іноді скло, що дуже неприємна річ. На заклик чистоти від Кортні відгукнулося півтора десятки осіб, переважно черкасців. Поки волонтери працюють, пляжники засмагають і уважно спостерігають за прибиральниками. Тут важливу роль грає сам приклад того, що ти показуєш іншим, і ця річ вона дуже заразна. На спостереженні участь відпочивальників у імпровізованій акції закінчилася. За час прибирання до волонтерів ніхто більше не долучився. Запалу вистачило на засудження забруднювачів. В першу чергу українці повинні прибирати, а не американці. Якщо вони допомагають, то ніхто ж заперечувати не буде. Кілька годин і понад 20 мішків набруду. І це навіть не з усього пляжу. Спинятися на цьому Кортні не планує і вже анонсує нову акцію. Ірина Малюкова, Вікка новини.